Разу я розказував про Scrapy. Сьогодні буду розказувати про Twisted. Це буде light talk, тому що тема насправді не є простою. І хотілося б її максимально упростити для того, щоб. Так, окей. Хотілося б її упростити, щоб все ж таки аудиторія зосередилась на тому, на основних концептах, а не на якихось low-level штуках, які, скоріше всього, не буде використовувати. Тобто я навмисно опустив такі речі, як inline callback і проект spread, perspective broker. Якщо хтось хотів про це почути, not today. Так, окей. Що таке Twisted? Twisted – це фреймворк, в першу чергу, асинхронний, event-driven, який, скоріше всього, допоможе в ваших задачах, пов'язаних з мережевими запитами, з мережевими протоколами. Він вміє працювати якби на різних рівнях. По моделі ось це транспортний, це application level, саме якби верхній. І давайте приступимо, і по ходу будемо дивитися, що в нас є. І це моя адженда, я її назвав твіждженда, дуже круто виглядає. Так, перший пункт це буде асинхронна модель. Трошки розглянемо асинхронну модель, різницю між такою стандартною штукою, як синхронна модель, і тред-модель. Так, далі абстракції, event-driven abstraction. Секунду, так. Мається під абстракціями мається deferred, callback. Такі принципи, що там ще було. Ну, ми це все подивимося. Networking abstractions. Це загальний план. Пропоную рухатись далі. Так, асинхронна модель. На асинхронну модель в мене є такий якби слайд, який використовується всюди. Буквально його можна знайти будь-де насправді, там, де йде розмова про event-driven модель, тобто асинхронну модель. Ми маємо час зліва, ми маємо single-threaded модель, це асинхронна модель. І як ми бачимо, вона складається з трьох таск. Відповідно, кожна з них виведена в окремий колір. І, наприклад, що відбувається в даному випадку? В даному випадку в нас є такі сірі прямокутники. Що це значить? Це блокуючі операції. Коли вони відбуваються? Наприклад, для прикладу, візьмемо запит до бази даних. Ми робимо запит і ми чекаємо на відповіді. Тобто, зрозуміло, як працює. Тобто, ми в даному випадку очікуємо на відповідь, проходить час, робота робиться неефективно. Тобто, ми можемо рухатися далі і, ну, тобто, ми могли би рухатися далі і, якби, посилати там додаткові запити і вже потім їх оброблювати, коли прийде відповідь. Слідуюча модель – multi-threaded. Multi-threaded працює трошки, якби, цікавіше. У нас є декілька потоків. Кожен з потоків працює над таскою, але ми так само маємо очікувати на результат. Знову ж, є простої. Тим більше, всі знають про джин, він нам якби багатопоточності не дасть зробити. Якщо, звісно, ви не зміните інтерпретатор Python, наприклад, на якусь іншу реалізацію, типу Puppy, Stackless. Я не знаю, JPython. Event-driven модель – це наша модель, яку ми будемо розглядати сьогодні. Асинхронна модель, як видно, тобто в ній така річ, як блокуючі операції. Можливо, вони є, але вони дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мало займають часу. Тобто, ну, в даному випадку ми майже не простоїмо. Тобто ми посилаємо запити, повертаємо. Коли нам приходить відповідь, ми її оброблюємо і так рухаємось. І це нам дає дуже ефективно працювати. Скажімо, і не так складно з цією моделлю працювати, як здається. Наприклад, multi-threaded модель має якби
Ну, скажімо, для мене є певні речі, наприклад, такими трошки складними, це шаринг ресурсів, і не так, скажімо, не так зручно працювати. Ну, це, наприклад, мені не мої такі, якби, власні коментарі на рахунок мультитредед модель і мультитредед моделі. Плюс кожен поток в нас якби з'їдає такий добрий кусок оперативної пам'яті. Звісно, це не процес, але все рівно якби на кожен потік потрібно виділяти певні ресурси, і з точки зору якби ресурсів мультитредед модель буде гріді, жаднішою, ну скажімо так, і потрібно буде більше віддавати. Слідуючий пункт це вже event-driven abstractions. Вони будуть розглядатися в скопі твістеда. Скажем, перший коміт твістеді відбувся 2001 року, і 2002 року, наскільки я пам'ятаю, вже був якийсь реліз 8.0, здається. І фактично всі речі, які ви зустрічали в даний час, пов'язані з асинхронною моделлю, з event-driven моделлю, вони по великому рахунку пішли з твістеда. Тобто, якщо вийде event-driven біблія, то в ній буде писати спочатку був твістед. Тому що такі концепції, як реактор, deferred, іншими словами, promise future, callback, скажімо, не готовий сказати на рахунок коротинів, але вони там також є, але є краща реалізація. Так, почнемо з реактору. Тобто концепт, що таке реактор, що це за концепт? Це фактично асинхронне ядро, яке присутнє в твістеді. Воно займається тим, що це фактично while. While – цикл безкінечний. Ну, звісно, до тих пір, поки ви його не зупините. І він займається обробкою івентів від API операційної системи. Скажімо, якщо розмовляти в скопі Linux платформи, то на даний момент використовується в твістеді Apple Based Reactor, який є якби розширеним функціоналом, ну, який пішов від пол API. Це є блокуючі API, сорі, блокуючі API водовиводу, яке дає змогу програмам доступатися до дескрипторів операційної системи. Це можуть бути криті файли, це можуть бути сокети, мережеві сокети. І дивитися, чи відбулися якісь зміни з цим дескриптором. І якщо так, то як забирати результат і таким чином якось його оброблювати. Тобто реактор Loop, він чекає на такі івенти від цього API операційної системи. І оброблює їх, dispatch events, займається диспатчингом. Там є диспатчер, який ці івенти посилає якби на На чому я зупинився? Хтось може мені підсказати? Хто взагалі слухав? Ну, я розказував про відмінність Apple від Apple і Select. Тобто Apple це розширений Apple. Він працює набагато швидше. Тобто на даний момент швидкість роботи алгоритму є орі до одного, що є константним часом. Pola і Selecta це OVDN, тобто лінійний час. Тобто вони набагато повільніші. У нас є спеціаліст на проєкті, який мав змогу змінити імплементацію реактора, реалізацію реактора
якби з полу, наскільки я пам'ятаю, до Apple, не знаю, як воно це вийшло, напевно, розмова йшла і про зміну версії Twisted, але якби таким ми займалися. Так, я можу рухатися далі по реактору. Реактора P, якщо це. Тобто ви можете запускати реактор, ви можете його зупиняти, це не повне IP. Ви можете запускати реактор після певного якби тайм-ауту, задати там через скільки секунд його запустити. Але в будь-якому випадку ви маєте зупинити реактор після того, як вся обробка закінчиться, реактор потрібно зупинити. Якщо це ми розглянемо більш детальніше сервер і клієнт IP, зв'язаний з реактором. Фактично видно, що якщо це сервер, імплементація якогось сервісу, типу там, я не знаю, у мене тут є TCP як сервер, він так, лісен, він крутиться на якомусь порту, і вам відповідно потрібно запускати там лісен TCP, вказувати порт, вказувати фабрику цього серверу. Якщо це клієнт, відповідно потрібно слухати певні порти. Так, потрібно з'єднуватися і до серверу продовжувати працювати, посилати певні запити і отримувати так. Deferred Future Promise. Якби концепт є не таким уже складним, він є загальним. Це фактично є обіцянка, цей об'єкт, що коли прийде результат, відбудеться тригер, який запустить, тобто ми отримали результат через, наприклад, певні івенти, дескриптор, через дескриптор ми отримали певний результат від нашого, наприклад, сокету через реактор. І далі це через диспатчер тригернувся наш деферет, і після цього відбувається callback chain, ну або можна інші способи робити, наприклад, inline callback, ну але це вже ж самі, я буду розказувати про callback. Тобто на цей деферет можна підвішувати callback і функції, які будуть визиватися після того, як ми отримаємо певний результат. Тобто ви не отримаєте ваш результат після того, як ви надіслали запит. Це буде пізніше, і це моя відмінність програми. Так, що складається deferred? Він складається з пар, callback, errorback. Це функції, які відпрацьовують на або методи, не знаю, я більше буду схилятися до терміну функції, які відповідно відпрацьовують в залежності від того, чи позитивний, чи негативний. Тобто у нас там помилка сталася, тоді воно попаде в error chain. Якщо у нас є якісь значення, те, що ми очікуємо, не помилка, не трейсбек, тоді воно попаде в error chain. Відповідно, це треба запрограмувати, що на якому етапі буде виконуватися. Це ми розглянемо. Ну і відповідно результат. Real-value and exception. Callback'і можна, deferred'и можна зупиняти, відміняти. Просто, якщо це cancellation, це буде deferred cancel. Це добре описано, як це відбувається, нічого складного немає. Так само pause, resume. І deferred може взриватися один раз. Тобто він визвався, обробив результат. Ну, далі вже якщо це якийсь демон, можливо запрограмувати, що багато запитів і багато дефередів буде. А також, якщо це, скажімо, деферет може мати nested дефереди. Тобто наш callback, наша callback функція, вона може мати всередині також якісь запити, також якийсь деферет об'єкт, який поки він не обробиться, скажімо, якого буде своя обробка,
І відповідно можна робити такі дуже складні системи. Це на ваш розсуд. Насправді це ну таку систему буде складно якби розуміти і в додаткових якусь, якби скажімо, матеріалів типу діаграм буде дуже складно розібратися. Насправді з одним рівнем деферді він буде складно розібратися. Коли у вас там нестов внутрішні дефери, то це, чесно кажучи, маємось. Дефери API також, якби це колбек методи. Це не повний список, тільки такі самі, скажімо, основні речі. Add callback нам дозволяє, якби додати callback метод в наш chain. Error back, це на success. Якщо на помилку відповідно є add error back, add callbacks, ви можете зразу два варіанти задавати і на позитивний, і на негативний результат. Add boss, тобто дві функції ви вказуєте одну, ну, там через кому по сигнатурі. Перший атрибут це функція на success, а друга на error. AddBoss – це один метод, який одна функція, яка буде спрацьовувати і на success, і на error. Тобто, ну, різні ситуації бувають. Потім трошки більше розглянемо. Callback і RB chain, як це виглядає всередині deferred? Тобто верхній, скажімо, малюнок приблизно представляє, точно представляє, як це виглядає. Тобто можна розділити на рівні. Перший рівень, другий, третій. Тобто це рівні спрацювання. Тобто ми додали один callback на deferred можна додавати, якби, я не знаю, чи безкінечну кількість, але, ну, скажімо, на один deferred можна додавати багато, якби, callback'ів, не один точно. І, якби, це на кожному рівні, ну, на кожному рівні буде відбуватися своє відпрацювання. Знизу більш детальніше показує, малюнок показує, як саме відбувається обробка. Тобто, для прикладу, я говорю про нижній малюнок, на якому показано, що відбувається в результаті, коли наш deferred має 4 callback до нього підв'язаних. Перший це add callbacks, callback 1, error back 1. Ну, це назви функцій. І що відбувається? Тобто, коли ми отримуємо, спочатку скажу, тобто в нас є 4 колбеки підв'язаних, і я перейду до того, як саме відбувається виконання, коли ми отримуємо результат. Коли це success, він попадає на перший рівень, stage 1, відпрацьовує колбек 1. Коли цей callback 1 відпрацьовує, якщо цей callback 1 результат його повертається якби не traceback, відпрацьовує рівень 2. Тобто на рівні 3 у нас вже немає на success нічого, тоді воно зразу попадає, результат зразу йде, якщо це позитивний результат на рівень stage 4. Тобто boss 4. Це назва функції, яка відпрацює якби, при позитивному результаті. На стрілочках показано, як саме відбувається виконання. Тобто, якщо буде трейсбек на рівні 1, він зразу перескочить на рівень 3. Тобто на обробку трейсбеку на рівні 3. Якщо та обробка буде якби сфейлить, ну, в такому випадку, в будь-якому випадку, це, як знаєте, finally. В синхронному підході, тобто попаде на boss for функцію. Якщо ми не обробимо наш трейсбек в цьому ланцюгу, він випаде наверх, garbage collector його сприйме як трейсбек, нічого дивного, і ми отримуємо якби трейс на нашому екрані. Тобто exception найкраще оброблювати все ж таки. Ну, не оброблювати. Можна додати одну річ? Звісно. В деферидах можна створювати інші дефериди.
Тобто, наприклад, на тому самому RBC чи на тому самому callback ми можемо створити ще deferred, Да, від да, да. якого будуть свої airbacki і tracebacki, і ми мусимо переловлювати їх вже в іншій гілці. Але перша гілка нікуди не дівається. У нас є основна гілка, на яку ми вішаємо callback і airbacki, але всередині ми можемо створити ще deferred, які будуть мати свої окремі callback і airbacki. І якщо ми випадково не обробимо внутрішні, вони випадуть назовні. Якщо ззовні ми не поставимо airbag або callback, тоді воно вже випаде зовсім з системи. Ну так, я казав про nested deferred, відповідно, що якби їхній результат, все вірно, їхній результат випаде наверх. І, ну, тобто, розумієте, якщо ви його не обробите, ви отримаєте трейс. Тут приклад порівняння. Перший приклад написаний за допомогою синхронного підходу, стандартного, скажімо, нічого дивного. Тобто виконуємо певну операцію, в випадку помилки виконуємо unavailable, в випадку позитивному робимо translate і display, в кінечному випадку, тобто в будь-якому випадку робимо cleanup. В асинхронному підході за допомогою твістедей дефередів і колбеків це виглядає наступним чином. Ми асинхронно надсилаємо запит, ми надсилаємо запит, і ми зразу рухаємося далі. Ми тут на результат не чекаємо. Нам просто ми отримуємо деферед об'єкт, на який ми відразу підв'язуємо колбеки, і відповідно. Ось такий код дорівнює ось такому коду. Тобто нічого складного насправді тут немає. Якщо розглядати прості приклади, відразу те зрозуміло. Якщо розглядати складні приклади, в голові відразу відбувається каша. З правої сторони, правий верхній малюнок показує, як відбувається обробка в нашому асинхронному прикладі. Тобто спочатку translate або unavailable, якщо помилка приходить traceback, і в будь-якому випадку відбувається cleanup. Якщо ми правильно все обробимо, нам за unavailable результат попаде в display і далі також в cleanup. На стрілочках все показано, в принципі, якщо є питання, можете задавати по цьому. Такий невеличка підсказка, як співставити цей ланцюжок колбеків до трай праці. Є питання? Можливо, взагалі по тому, що я сказав, можливо, якісь питання або коментарі На можна їх рахунок обговорити. помилок в твістеді, в дефередах, він огортає всі трейсбеки в свій тип помилок, фейлур. Так. А це є помилки твістеда, а справжня помилка знаходиться в value C фейлур помилки. Тобто, якщо ви хочете отримати кінцеву помилку, вам треба взяти з фейлура атрибут value, і в ньому буде справжня помилка. Це все. Так, слідуючий. Абстракції це low-level абстракції, які Twisted нам надає, щоб ми могли робити кастомні наші протоколи. Сорі, не протоколи, аплікейшн, сервіси. Є декілька типів. Транспорт, є протокол Factory. Тобто транспорт на себе бере роботу, пов'язану з TCP/UDP, це транспортний рівень. Фактично він відповідає за з'єднання між двома точками, за запис даних. Там буде в мене далі приклад, як це можна використати при написанні самого базового такого сервісу типу Echo, TCP Echo Service, який з вами буде говорити. Протокол вже більше відповідає за application level,
Тобто, що буде відбуватися на такому вищому рівні, типу HTTP, MAP, IRC, DNS. І протокол Factory це фактично синглтон, який створює наші протоколи. Наприклад, клієнт потрібно мати декілька. Кожен протокол буде створюватися на, якби, на клієнта, per client. І протокол Factory можна слідкувати за тим, скільки у нас є клієнтів створених, створених на основі того, що відбулося з'єднання. Як це все працює? Приблизно так. Це дуже простий приклад, але він дає основну ідею. Це API, методи API, Data Received, Build Protocol. Методів якби хватає для обробки Connection Made, Connection Done, Connection Lost і тому подібні речі. Протокол і транспорт є для транспорту. Я, чесно кажучи, не дивився. Я ніколи для транспорту свій клас не створював, тобто не наслідувався. Не скажу. Тобто я завжди використовував внутрішній транспорт, за допомогою якого я займався обробкою даних, які мені приходять. Тобто лоу-левел роботи тут ніякої нема. Ми кажемо, що в даному випадку відбувається. Клієнт з'єднується з сервером на порті 8000 щось тайпає в консолі. І відповідно сервер йому відповідає якби тим самим. Тобто це така говорілка. Як бачимо, Factory нам створює протоколи на основі екосервер класу. Ми передаємо Factory, це метод Listen TCP, про який я говорив вище, за реактор для серверу. Ми передаємо порт, на якому це буде працювати, і факторі нашу, і запускаємо реактор. Ось у нас є якби функціонал, який такий дуже простенький сервіс. Як це все працює? Працює приблизно так. Тобто спілкування є наша операційна система, notification API на ній крутиться, реактор працює з цим API. Передає інформацію, якщо щось змінилося, транспорт, який працює на, скажімо, в нашому випадку, це TCP протокол. І далі ми можемо визивати це методи, це API є протокол, воно також не повне. Тобто на протоколі ми можемо connection made, якби оброблювати data received, connection lost. То все можна обробити. Протокол від транспорту може визивати наступні методи write, sequence, connection. І відповідно транспорт він працює з сокетами, сокет API. Як це виглядає, скажімо, в розрізі, якщо у нас декілька connection є? Тобто у нас є декілька клієнтів, які з'єдналися. Це сервер. Тобто по правій стороні є серверна імплементація, написана на твістері, кастомна. Клієнти коннектяться з сервером. І ось відповідно обробка йде через, вони спілкуються через транспорт. Ну, спочатку йде транспорт, рівень транспортний, потім протокол. І якби протокол Factory для цього діла створює якби протоколи, що ми це прописали відповідно, що саме нам, які саме протоколи потрібно створювати для того, якщо хтось по порту 8000 до нас з'єднується. Відповідно, реактор це все моніторить. Ось для прикладу, якщо у нас є два кастомних протоколи, чи зв'язано, тобто може таке бути, що нам потрібно веб-сервер якийсь крутити і, наприклад, я не знаю, FTP сервер, File Transfer Protocol. І відповідно
Є в нас дві імплементації, і вони на якомусь етапі просто в один сервіс перекористати. Тобто можна мати декілька, скажімо, скільки вам заманеться в розрізі того, що ви хочете зробити, написати таку імплементацію, не знаю. Тобто такі речі є, на мою думку, це, ну, в розрізі, якщо потрібно писати якийсь кастомний протокол, це дуже круто. Тобто, і це не зовсім складно. Далі розглянемо ще такий демонайзер від Twisted, утиліта Twisted D, яка дозволяє запускати наші речі. Тобто, такий приклад буде розглянути, як його запускати, якби щоб він працював через утиліту Twisted D. Ну, трошки пізніше розкажу. Все зразу не хочу кинути. Так. Що якщо нам потрібно розширити якийсь з вже існуючих протоколів, в Twisted є дуже багато імплементацій. Це, для прикладу, те, що є, і я скажу, що є більше імплементованих, тобто вже заімплементовано. Це абстракції, які дають API. Ці абстракції побудовані на ЗОП інтерфейсах. Так, я беру, для прикладу, щоб показати, як можна розширити SMTP клієнт своїм функціоналом. Тобто в розрізі Twisted ми можемо на стороні сервера використовувати такі протоколи, як SMTP, Extended SMTP, які там додаткові функції авторизації, чи автентифікації. І Twisted.D Mail є, ну, це пізніше все передано на стороні клієнта. Ми можемо клієнт розширювати, Sender Factory, це правда мається POP і MAP. Так, Send Mail. Окей, приклад SMTP клієнта. Що нам потрібно? Я імпорти опустив, але приблизно так виглядає. Тобто нам потрібно SMTP модуль заімпортити і в нього взяти SMTP клієнт. Відповідно, по нашій API-шці ми хочемо трошки його, тобто ми трошки його розширити, скажімо, додатковим функціоналом. Я не буду описувати цей приклад. Не хочу читати просто зі слайдів. Нічого складного в цьому немає. Тобто це фактично все, що потрібно зробити. На кожному протоколу є своя пішка, яка, якби, дозволяє розширювати стандартні протоколи стеку TCP/IP. Так. Тобто комусь, можливо, потрібно буде працювати з такими речами. Скоріше всього, прийдеться. Скажімо, ми робили Persistent HTTP Client на основі кастомних речей, на основі кастомних абстракцій, пов'язаних з транспортом протоколу. Не пам'ятаю, що ми юзали, що ми обрадили якісь стандартні протоколи, описані в Twisted. Можливо, це і робили. Не можу сказати, скажімо, я настільки займаюся мережевим програмуванням. Twisted Utility, так, Batteries Included. Один із пунктів, насправді він тут єдиний, але там є ще додати, можливо, не будуть. Twisted D Utility, яка фактично дозволяє нам деплоїти Twisted Application. Ми можемо демонізувати, тобто основна роль – це демонізація якогось процесу, якогось протоколу, як це виглядає. Для прикладу, нам взагалі не потрібно нічого писати. Наприклад, нам потрібно запустити веб-сервер. Окей. Тобто синтаксис приблизно слідуючий. Як видно, SSH-сервер, DNS-сервер, FTP-сервер. Я не знаю, що тут додавати. Це просто, ну, я не знаю. Все зрозуміло на перший погляд.
Насправді всі ці речі можна також, ну, є нюанс. Всі ці речі ми можемо отримати за допомогою операційної системи. Ситуація яка? Тобто, якщо вам потрібно, щоб ваш проект, скажімо, навіть продукт складається з багатьох модулів, з багатьох проєктів, і ви хочете використовувати Twisted у всіх цих проєктах, і ось за допомогою такого уніфікованого підходу можна запускати, скажімо, в кожному контейнері свій сервіс, і потім ці сервіси зв'язувати між собою в одну імплементацію, тобто в один продукт. Це приклад знизу, як можна демонізувати наш кастомний сервіс, в даному випадку TCP Eco-Service, Eco-Server мається на увазі, який я показував. Ось як він виглядає, щоб надати. Що ми від нього беремо? Нам потрібна фабрика, фактично. Нам потрібна фабрика. Імпортуємо. І відповідно ми описуємо так званий файл з розширенням так. В цьому файлі пишемо приблизно слідуюче. Так, сервіс, десь я сервіс пропустив. Напевно, він можна. Тобто беремо наш, з'єднуємо це все в application один. Сетапимо. І використовуючи утиліту TwistedD, ми можемо демонізувати наш, щоб зрозуміло так, якщо ми будемо. Якось нам потрібно наш процес демонізувати. Тобто те, що ми написали, воно має бути persistent, має крутитися на сервері, має відповідати на запити, надсилати їх. І в такий спосіб ми можемо демонізувати наш application. Логи писати, як ви бачили, не було ні одного лог-меседжа. Це все бере на себе Twisted. Він також бере на себе всю low-level роботу з сокетами, з МТУ і так далі, максимум трансфер юніт. Відповідно, ми можемо послідковувати, що відбувається. Я думаю, що через TwistedD можна також задати, наскільки цілою йдуть verbose і таке інше. Тобто це те, що люди використовують, воно працює. Альтернативи, які в нас є, які ми можемо використовувати. Фактично ці всі альтернативи, вони пішли від Twisted, коли Гвідон Россом працював над першими, скажімо, пропозалами. Бо, скажімо, ці всі речі не є в комплекті стандартної бібліотеки. Пишеш вже Async Core стандарт лайбери. Ну, можливо, вже, скоріше всього, так, Async Core є стандартному пакеті. І от коли Гвідо ван Россум займався тим, що йому потрібно було внести в Python і мандрівну модель, він багато консультувався з Twisted розробниками, з G-Event розробниками, ну, і зі всіма іншими, хто був, хто мав такий великий досвід у цьому, і імплементував схожі речі. Тобто використовується той самий підхід, пов'язаний, ну, скажімо, таски, в Twisted також є таски, я їх не розглядав, насправді це, напевно, теж звідти повся. У нас є EventLoop, у нас є корутини, скоріше всього, корутини взяті з Gmail Library. І таким чином вийшов пропозал, по-моєму, у 2012 році від відео.
з тим, як це має працювати. Ми його, скажімо, дороблювали в третій версії, перероблювали від цього, відповідно, синтаксичний цукор там, синтаксис того, як асинхронна API в Python працює на даний момент через асинхрону, змінювався. Наступна бібліотека це AsyncCore. Скажімо, ця бібліотека все ж таки не бере на себе таку повну роботу з low-level, ще казав про спосоки там. Все рівно потрібно, якщо ви користуєтеся синкором, потрібно дуже багато внести, внести low-level роботи, пов'язані з вашим сервісом кастомним, який ви будете писати. Скрізь це набагато краще зроблено. G-Event бібліотека, вона є більш Python. Мені насправді подобається, але я насправді не спеціаліст, мені багато мені не можу сказати, крім того, що використовуються грінлети, так звані мікротреди, які пройшли з проекту Stackless. І якби це все працює над бібліотекою, івент-лупом. Торнадо. Думаю, багато з вас використовував Торнадо. Раніше це був просто веб-сервер, зараз це фреймворк. Синхронна мережева бібліотека, але так вона розширилася дуже сильно. У них є, у них є бріч, функціонал, який дозволяє application запускати Торнадо. Не пам'ятаю, який там імпорт потрібно зробити, але це вже є. Ну, скажімо, з мого інвестигейшена вони дуже добре розширили в цьому плані. Я думаю, не тільки з Твістедом, у них є якби цей брідж, думаю, з іншими бібліотеками також G-Event. Що ми обговорили? Ми обговорили асинхронну модель, event-driven abstractions, record-deferred callback, мережеві абстракції в розрізі Твістеда, транспорт, протокол factory, приклад невеличкий Twisted Mail і те, що в нас є можливість обирати стандартні протоколи на рівні на application рівні по моделі осі. Утиліта Twisted-D, яка є букмаркинг демоналізером, в якої є свій кастомний реактор. І відповідно трошки поговорили про альтернативи. Є щось додати по альтернативам, я тільки радий послухати. Ну, можливо, по всьому є щось додати, тому що це фактично вже кінець цієї презентації. Я сьогодні був дуже такому пришвидшеному режимі. Не спимо. Окей. Хтось взагалі мене чує? Це цікаво. Та ні, тебе було насправді чути. Можливо, не багато людей тебе чули, але хтось почув. Я вже просто почав переживати, типу. Дивно, що в Окей. людей немає ніяких запитань. У мене теж дивно. Тобто я очікував почути щось по Джіванту, по Торнадо. Мені було б цікаво про це почути про Сенкіо. Насправді А дуже які багато про. порівняння Асінкіо з Твістедом? Що там Да, краще, що насправді, гірше? насправді концепти всюди однакові використовуються. І якби Твістед був таким розробники Твістеда зробили на це дуже великий акцент на цю модель, і насправді вибір робити якусь простішу модель, чи складну, чи таку модульну модель, але більш вона складніша для розуміння, звісно, є. Але якщо, скажімо, я потратив тиждень на те, щоб рев'юнути свої знання по Твістеду, і воно все стало, скажімо, набагато ясніше. Просто треба приділити цьому якби час дійсно на цю річ, і все стає одразу зрозуміло. По Твістоду, які в них плани зараз?
2015 році я був на Пайконі в Чехії в кінці цього року і був один якби з core девелоперів Ембер Браун. Він розказав про те, що в планах якби на той момент було портування Twisted на третю версію Python. Я думаю, що на даний момент це або закінчено, або майже закінчено. Або вже так, або майже закінчено. І по документації, ну скажімо, раніше вона була така собі. Їхні API розглядати дуже складно, дуже мало всього написано. Але є ресурси, наприклад, мені дуже сподобався introduction, зроблений Дейвом Петіколосом. Там дуже класно складається з 22 пунктів, і все розписано просто на ура. Я думаю, якщо ви якби новачок в цьому, я би рекомендував би третій пункт в моїй презентації, почати з нього і далі вже відповідно рухатися ну, більш складніші речі, тому що завжди потрібно починати з простого. В іншому випадку ви можете просто загубитися, і вам це стане нецікаво, і якби. Такий рух речей. Окей, в мене тоді все. Якщо немає питань, тоді дякую за увагу. Якщо потрібна якась консультація, можете надьоргати. Буду відповідати. Це все. Можна одне таке Да. тупе питання. Звісно. Чи є сенс використовувати сокети і твістит одночасно, окремо використовувати сокети? Окремо робити сокет connection для якогось реквесту і окремо твістит connection теж. Ну, можна написати. Я думаю, що ось у мене був приклад по кастомним імплементаціям. Ну, тобто, на мою думку, це трошки буде inconsistent. Так, це буде тупо. Ну, тобто, ти ж намагаєшся якийсь інший сервіс зробити, правильно? Чи ти в розрізі одного якогось сервісу хочеш. Ну, Ну, наприклад, тобто, якщо навіть інший, це ну дуже ти з'єш всю sophisticated. асинхронність, правильно? Ну, я думаю, потрібно цей випадок розглядати якось в розрізі якогось окремого мітингу, бо ми зараз, ну, Так. скажімо, я би цього не робив би, ну, на такому рівні. Дякую. Ну, тому що Twisted, він бере цю всю роботу на себе, і ось цими абстракціями це все можна якби проробити. Якщо дійсно таке потрібно, ну, не знаю. Скажімо, з Twisted можна використати, наприклад, ту саму бібліотеку. До речі, Async можна використати. Потрібно таким вже low-level штуками займатися, зв'язаними з сокетами. Але це робить програму складнішою для розуміння, і відповідно це вносить якби inconsistency взагалі в архітектуру проекту. Я би намагався би такого уникати. У мене все.